Дощись довкола, дорогі туристи, так кажуть в Закарпатті. Всім привіт! На березі річки Тереблі сьогодні, 19 серпня, 24 рік, починаємо наш тур. Тур буде цікавий, будемо 4 дні в горах, понеділок, середа, понеділок, четвер, 4 дні в горах, пройдемо багато вершин. По планах у нас хребет Пішконя плюс хребет Красна, повністю від А до Я, з ночівлею на хребтах на полонині, тому буде цікаво. Вчора, до речі, були на горі Молода, добре пройшлись. Сьогодні спали на березі Тереблі. Зараз у нас буде цікава ранішня процедура, будемо форсувати річку Тереблю і стартуємо. Буде дуже цікаво, тому залишайтесь з нами. Щойно вийшли з ліса і піднімаємось на Пішконю. Насправді дуже важкий був підйомчик. 350 метрів подолали всього на 1,5 кілометра. Різко набирали висоту, трошки змучились. Зараз чекаємо ще Костю, поп'ємо водички. Намазимось захисним кремом, оскільки далі нас полонина, і вперед. Трошки підживитись вітамінчики. Брусниця, дуже смачно, вже дозріла. В ній більше вітаміна С, ніж в цитрусових. Дуже добре до м'яса, різного джему, роду і так далі. Брусниця. Панорама на долину Тереблі, Синевир, Колочава. І гори, гори, гори. Хребет Пішконя виглядає саме так. Негровець, горб. Мала гропа, велика гропа. Це все ми сьогодні пройдемо. Дарвайка. Сан-Франциско. Рухаємось по хребту Пішконя. За моєю спиною одна із вершин Велика Гропа. Зараз нас чекає такий солідний, крутий підйомчик. Далі Негровець і далі будемо обідати в підніжжя гори Горб. Ох, цей підйомчик важко нам дасться, але потрошки треба рухатись. Час на обід. Підніжжя гори Негровець, під горою Горб, біля такого дикого озерця маленького. Обідаємо потрошки і будемо рухатись далі. Ну, отак виглядає грозовий фронт. На щастя, рухається не на нас, а паралельно з нашим маршрутом. По вододільному хребту, по кордоні Івано-Франківської Закарпатської області. Ось там, де горгани, там кожного дня після обіду падає дощик. Якщо бачите такі хмарки, а ви високо в горах, бажано спускатись в безпечну зону. Ми на вершині Дарвайки. Дивіться, яка чудова панорама. На Тереблю, на Колочаву. Вершина Дарвайки.
На жаль, дощик нас догнав і ми мусили ховатись, зробили укриття, безпечно перечекали, спустились на 1200 метрів, але дощик пройшов, рухаємось далі. Вийшли на Дарвайку, зараз будемо спускатись в село. Гора Дарвайка, 1500 метрів над рівнем моря. На горизонті хребет Пішконя, повністю який ми пройшли, з найвищою точкою Негровець, гора Горб. І от далі ми пішли на перевал Сигла. І от гора Ясиновець, яку ми траверснули. Ну і власне зараз на Дарвайці. Трошки сушимо речі і спускаємось донизу. 7 година вечора. Сонечко потрошки сідає. Ще маємо 2 годинки світлового дня. Але дивіться, як вже красиво. Карпатські гори з різними відтінками. Ну і Колочава, долина Тереблі і відніється навіть трошки водосховище. Так зване Карпатське море. Тереблярської гідроелектростанції. Ось так виглядає красуня Стримба з Дарвайки. Ось так виглядають наші парубки. Добрий раночок. Проснулися. Починаємо другий день нашої багатоденної мандрівочки горами. Вчора була Пішконя, сьогодні нас чекає Красна. Вечором вже не було сил, тому до села трошки не дійшли, буквально метрів 800. Залишились на ніч на цій галявині. Зараз підемо в село, наберемо водичку, будемо снідати, покупаємось і будемо штурмувати. Сьогодні нас чекає полонина Красна, конкретно чекає гора Топас, гора Сегланське, Ружа. І десь за Ружею, між Климовою і Ружею маємо ночувати. Завтра дійдемо решту частину хребта і в зворотньому напрямку будемо повертатися. Добре спалось, виспались. Вчора пройшли 24 кілометри і 1450 метрів набір висоти. Такий дуже потужний трек получився. Це добре відчули наші ноги, коліна на спуску з Дарвайки. Вже не було сил, тому прямо тут лягли, повечеряли, вирубились і лягли спати. Ну а сьогодні бодрячком будемо штурмувати далі. Почали підніматись на хребет Квасний Верх від музею ліса і сплава. Ну і на маршруті, дивіться, такий великий мурашник. Територія національного природного парку Синевир. Насправді мурашки всюди, навіть по нас вже лізають. Хлопці стали, щоб ви мали уявлення. Ось такі от гіганти є в нас в Карпатах. Можемо побачити їх ближче трошки. Хлопці стряхують мурашок. Вони вже всюди. Ромові навіть в телефон залізли. Вже майже вийшли з ліса на хребет Квасний Верх. Ну і при виході з ліса, дивіться, яка краса, дари природи. Білий карпатський грибочок. Ну і побачимо, хто переможе в нас, чи грибник, чи турист. В принципі, їх нам не потрібно брати, ми маємо що їсти. Але таку красоту пропустити, один тут, інший ось тут, його братик менший. Нереально, тому побачимо. Такий от красень, білий карпатський грибочок. Аж дзвенить. Кожний грибочок получає по цьомикові. І будемо карпаччо готувати. Будемо ночувати сьогодні в лісі і, напевно, розкладемо вогонь трошки, буквально. Ще один його братик. І будемо готувати.
Піднялись на висоту 1200 метрів. За моєю спиною гора Топаз, де віддіється металева вишка 62 метри висотою. Це вишка спостереження за газопроводом, ще зведена там в 60-70-х роках. Ми зараз акуратненько дорожкою піднімемось, траверснемо цей пагорб, там будемо обідати і потім далі по хребту. Полонина красна, компанія прекрасна. Другий день нашої подорожі триває. Поки чекаємо третього нашого учасника Костю, Рома знімає відео, робить контент з такою панорамою на полонину красну. В іншу сторону відніється гора Стримба, 1719 метрів. Так виглядає брусниця, в народі називають кам'янки, на Гуцульщині Гогодзи, дуже багато вітаміна С. А рядом черниця, або яфини в народі. Під горою Топаз є будиночок, де приймають ягоди від місцевого населення. Ось там відніється вишка, можете побачити. Костя сходив за водичкою, а ми цією стежкою рухаємось далі. Ось так виглядає гора Топаз, 1542 метри, на вершині якої є ця вежа. Бачимо такі техногенні краєвиди. Чудово видно, що вершина гори штучно зрівняна для того, щоб поставити таку от вежу. Тут проходить газопровід, відповідно, вежа мала завдання спостерігати за станом газопроводу. Ну і панорама на букові праліси Карпат, конкретно це Угольсько-Широколужанський масив Карпатського біосферного заповідника. Ну і, власне, полонина Красна, куди ми мандруємо. Саме цим хребтом маємо прогуляти сьогодні і завтра. Чекаємо Костю, фотографуємось. Такий от великий хрест православний. З давніх давен слов'яни ставили на вершинах гір, як обереги. На початку села, в кінці села, на початку вулиць, на найвищих пагорбах і так далі. Тому в Карпатах можна часто зустріти хрести на вершинах гір. Ну і чарівна долина річки Теребля, конкретно село Колочава, Негровець і вище по течії Синевир. З панорамою на хребет Пішконя, який вчора ми успішно пройшли. Щойно спустилися з гори Сегланський. Зараз наш маршрут пролягає на гору Ружа, потім ось туди на Гропу і за Гропою в нас буде ночівля. Завтра нас чекає Клева, Климова і кінець хребта. Доброго ранку, починаємо третій день нашої подорожі. Спали між горою Гропа і Климова. Сьогодні підемо на Климову, підемо на Ружу, на Малу Гропу і Гайса-Гавор. Там у нас фініш маршрута, оскільки це остання вершина на полонині Красна. Там у нас обід, потім повернемось у зворотню сторону і десь будемо ночувати. Ну а завтра нас чекає спуск в Колочаву. Йдемо далі. Ось такі молочні тумани вранці в долині річки Тересва. Це села Німецька Мокра, Лопухово і дорога в сторону Усть-Чорної. На горизонті гора Сегланський,
найвища вершина на полонині Красна. 1564 метри. І гора Гропа, у підніжжі якої ми ночували. Панорама на полонину Красна, Гропа, Ружа, Сегланський. Ось там на горизонті видніється Стримба, Стрименіс. Ось тут на горизонті можна побачити Пішконю, Горб, Негровець, де ми вже були. Ну а наш шлях пролягає через Климову. Зараз будемо підніматися сюди вверх, на гору Климова. Ну і вершина гора Климова, 1492 метри. Цілий хребет пройшли майже, лишилось трошки до Гавайс-Гавор. Гавайс-Гавор, Гайса-Гавор, Гавайс-Гавор, дуже цікава назва. Панорама майже на всю полонину Красну з Климової. Видно Гропу, Ружу, Сегланський, на горизонті навіть видніється трошки Топас. Рома готує загальне фото. Замість штатива рюкзак. Дивіться, лайфхак, як можна використовувати ще рюкзак. Він може тримати ваш телефон, можете робити чудові знімки. Стартуємо далі, рухатись хребтом. Відпочили на Климовій і будемо рухатись. Отакою дорогою йдемо до Гавайс-Гор. Це остання вершина на хребті полонина Красна. Зараз у нас буде обід, відпочинок і рухаємось у зворотньому напрямку. Смачно пообідавши, рухаємось далі. За моєю спиною гора Гавайс-Гавор. Дуже цікаво, звідки така назва. От якщо знаєте конкретно, звідки така назва, будь ласка, обов'язково напишіть в коментарях, чому саме так називається гора. Це є завершення хребта полонина Красна. Зараз нас чекає рух у зворотньому напрямку. Йдемо до місця, де будемо ночувати. 14 кілометрів нелегкої, але цікавої дороги нас чекає. Тому рухаємось далі. А ви напишіть, звідки назва Гавайс-Гавор, якщо маєте таку інформацію. Якщо часто траверсувати вершини гір, то можна мати дуже багато трави у взутті. Це один із недоліків. От можете побачити, що робиться. Бачите? Це один із недоліків траверсів. Але він скорочує шлях на гору, якщо не треба її штурмувати. І відповідно менше знадобиться сил. А поки дивіться, яка чудова панорама на полонину Красна. Ну і наша ціль, рухаємо в сторону Климової. 1482 метри. Костя жаліється на цей траверс. Ужасний. Каже, поганий траверс. Незручний, тонесенький. Ідеш або моделічка от так, або одна ниже, нога друга вище і таке. На спуску з Климової знайшли джерело. Ну і зараз вам мега лайфхаки. Якщо дуже спекотно, отак берете з джерела водичку, свою футболочку освіжаєте. Можна на голову, можна один всередину. Футболочку освіжили і викручуєте і одягаєте. І тоді вам буде мега комфортно і мега приємно. Ловіть лайфхаки, технології правильного туризму саме тут, на
Українські Карпати. Панорама, дивіться, яка чудова. На Гропу з лівої сторони і справа Ружа і Сегланське. Під нею, саме під Ружею, ми ночуємо. Отак одягаєте і ви мега заряджені, рухатись далі. Дивіться, яка чудова панорама. Гора Ружа, гора Сегланське. Саме там між ними, от в тій ямі, будемо зараз ночувати. Пройдемо ще до джерела, трошки освіжимось, наберемо воду для ночівлі і з чудовою панорамою будемо ночувати. Хлопці з останніх сил, але щасливі, рухаються до ночівлі. Наш табір під горою Ружа, з видом на гору Сегланське, дивіться, в такому мальовничому місці, будемо ночувати з таким от панорамним видом. Неймовірно гарно. Сьогодні на заключна ніч. І завтра вже спускаємося в Колочаву і додому. Лайфхак, мега-лайфхаки, наша рубрика. Якщо не чуєте в місцях, де можуть бути дикі тварини, а ми побачили, що тут місце, де кабани часто приходять пити воду. Ну і плюс в Карпатах є багато різних диких тварин. Один із варіантів поставити ось таку гірлянду на намет. Цілу ніч буде світити, але зможе трошки відлякати звірів. Як відомо, всі звірі бояться світла і гучних звуків. Звуки вночі ми робити не будемо, але світло в нас буде. Ще трохи панорами з нашого намета. З таким краєвидом будемо засинати, але ще у нас буде вечеря. Повечеряємо, вип'ємо чайочок, назбирали брусницю, назбирали суницю, навіть знайшли, назбирали гірську лохину і брусницю. Ну і відповідно чорниця. Неймовірно гарно, але буде і неймовірно смачно. Ось такий чудовий чай готуємо. Бачимо тут і чорниця, і суниця, і гірська лохина, і брусниця. Неймовірно смачний чай з неймовірною панорамою. Добрий раночок. Починаємо наш останній заключний день цієї подорожі. Ночували біля гори Сегланське Ружа на галявині на висоті 1370 метрів над рівнем моря. Вночі був дощ, була гроза, був сильний вітер, але ми спали, в принципі, нам нічого не заважало. Зараз рухаємось донизу, рухаємось в село Колочава. Ну і там, відповідно, нас чекає холодне пиво, морозиво, купання в річці і трансфер додому. Ось такий туманний ранок нас зустрічає. Оце є схил гори Сегланське. Але там в долині річки Тересва можна побачити, трошки вже розпогодилось, і можна побачити невеличку панораму. Піднімаємось наверх, робимо паузу, щоб поїсти. Дуже багато ягід, всі полюбляють оцю от чорницю. Також полюбляємо брусницю і гірську лохину. Костя поповняє свої запаси. Трошки туман, трошки панорами, але все рівно краса. Рух до гори на хребет Сегланське Ружа, полонина красна, підкріпились ягодами. Можемо побачити, як цвіте тирлич. І йдемо в хмари. Рома полюбляє чорницю, Костя більше полюбляє брусницю червоного кольору. Трошки ще вам ягід в стрічку. А я полюбляю мікс. У нас привал на місці, де є невеличкий склад з труб. Нагадую, по полонині Красна проходить газопровід. В радянські часи будували ось такі труби на глибині 1,5-2 метри під землею ось тут проходять. Поки хлопці фотографуються, трошки відпочиваємо і рухаємось далі. Так, ще небагато, 8 кілометрів залишилось і йдемо в село.
на нашу кінцеву локацію по традиції. Купання так. в річці, морожено, да? Ну і фініш нашого маршрута. 5 днів в горах, пройшли 100 кілометрів, більше ніж 4 тисячі набір висоти. Реально трошки відчувається загальна втома організму, але це було дійсно круто. 100 кілометрів за 5 днів горами, оцими ніжками пройшли хребет Пішконя і полонина Красна. Круто, залишайтесь з нами, підписуйтесь і обов'язково ходіть в гори.